Вітаємо у проєкті «Сьогодні головне» на Суспільному ЮА «Поділля». Мене звати Олена Каміняш. В амбулаторіях сімейної медицини Хмельницької громади почастішали випадки захворювання медпрацівників на ковід. Про це інформують керівники центрів ПМСД. А як дають раду здорові лікарі отим потокам пацієнтів із симптомами гострих респіраторних вірусних інфекцій і ковіду, зокрема, про це будемо з'ясовувати із начальником управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борисом Ткачем. Добрий вечір. Доброго вечора. Пане Борисе, попрошу вас насамперед так змалювати ситуацію, загальну ситуацію із захворюваністю на ковід у Хмельницькій громаді. Ну, захворюваність на ковід не тільки в громаді, і в області, і в Україні зараз значно зростає. І хоча в нас в області не підтверджено цей штам омікрон, так поки що ми підтвердження не маємо, але чисто клінічно по перебігу захворювання, все-таки ми діагностуємо, вважаємо, що саме цей штам зараз превалює на Хмельниччині. Чому характерно враження більш молодих верств населення, діти і молодь, характеризується, ну, науковий термін, контагіозність, тобто більша заразність, швидко дуже передається від одного іншому, ну і відносно легшим перебігом, ніж попередні штами, ніж та сама дельта, тому що менш... не так часто зустрічаються пневмонії, не так часто зустрічається дихальна недостатність. І незважаючи на те, що захворюваність в нас зростає, стаціонари заповнюються відносно, ну, не так лавиноподібно, як в попередні хвилі. Для порівняння, от за вчорашній день в нас в громаді діагностовано 380 випадків коронавірусної інфекції. Для порівняння, місяць тому, якраз перед Новим роком, за добу діагностували 60-70. Тобто практично майже там, в 3-4 рази більше, ніж було раніше. Ви згадали, що не так лавиноподібно заповнюються лікарні. Усе ж таки, наскільки вони зараз заповнені, ковідні лікарні, маю на увазі? Ну, орієнтовно це на 50-60% відносно їхнього ліжкового фонду. Тобто, знову ж, на сьогоднішній ранок в міській лікарні близько 110 пацієнтів хворих на ковід, хворих із підозрами, тому що підозри ми теж, якщо вони потребують госпіталізації, госпіталізуємо. В інфекційній лікарні близько 120. Як ваші колеги характеризують оцей період? Це ще не пік? Це ще буде зростати? Так, ми очікуємо, що ще десь тиждень-два ще воно буде зростати, потім помаленьку піде на спад. Ну і поговоримо тепер більше про лікарів. От в амбулаторіях сімейної медицини почастішали випадки захворювання медпрацівників на ковід, як я вже згадувала, і про це інформують керівники центрів ПМСД. Виконувачка обов'язків медичного директора центру ПМСД номер 1 Тетяна Галімова розповіла моїм колегам зі служби інформації, це було минулого тижня, що подекуди в амбулаторіях немає половини співробітників. Ми зараз послухаємо і продовжимо із вами розмову. Виходить, що деякі амбулаторії 50% не мають співробітників на даний час. Якщо взяти четверту амбулаторію, яка знаходиться в Раково, там 5 лікарів в них працює. Зараз тільки є 2 лікаря на прийомі. І виходить, одна медсестра в них хвора, виходить, нагрузка йде за 3 лікарів на тих 2 лікарів. Ще раз нагадаю, така ситуація була минулого тижня. Як цього тижня? Чи поменшало, чи побільшало хворих медпрацівників? Ну, я хотів сказати не тільки про сімейних лікарів взагалі. В усіх заходах наші вияснили, що медики – це теж люди, і вони теж хворіють. І хворіють багато. Вони мають спілкування, контакти з хворими людьми, не дивлячись на те, що засоби індивідуального захисту використовуються. Медики хворіють, хворіють, я б не сказав, що менше. Єдине, що все-таки рятує ситуацію, що не всі зразу. Тобто частина медиків, ті, які вже перехворіли, вони вже виходять на роботу, захворівають нові. Ну і є така в нас статистика, що на сьогоднішній день в місті, ну, в громаді,
хворіє близько 360 працівників лікувальних закладів. Це частина всіх медпрацівників? Приблизно 10%. Але це категорія різна. Тобто тут можуть бути і лікарі, і медичні сестри, і молодші медичні сестри, ну і технічний персонал, і електрики, водії. Тобто це така загальна цифра. Ну і що стосується саме сімейних лікарів, дійсно велике навантаження припадає на тих лікарів, які поки що не хворіють або вже перехворіли і працюють. Знову ж повертаємося до дистанційного методу лікування по телефону шляхом консультацій, тобто не обов'язково приходити на очний прийом до лікаря, можна проконсультуватись по телефону, і дадуть рекомендації, відкриють лікарняні, якщо потрібно. Пане Борисе, ми продовжимо, бо маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Записатися до сімейного лікаря, тому що він хворіє. А от вчора я телефонував в реєстратуру, там або не вбивають, або зайнято весь час. От я вакцинований, але зараз дуже багато людей, і от що мені робити в такій ситуації? Хоча там, як виявилося, вакциновані теж можуть хворіти. Дійсно, дозвонитись зараз важко, тому що телефонують дуже багато, але крім реєстратури є ще телефони, і вони є в вільному доступі завідувача амбулаторії. Тобто, якщо ваш лікар зараз хворіє, знаходиться на лікарняному, турбувати зайвий раз його теж не потрібно, він так само має перехворіти, одужати, підлікуватися, але є телефон реєстратури, є телефон зав амбулаторії. І часто навіть в системі Medix висвічується, що такий-то лікар хворий, замість нього буде вести прийом такий-то лікар. Можна пробувати зв'язатися з ним. Розуміємо, що важко, але важко зараз всім. Минулого тижня, от ви казали, що рятує те, що не всі одночасно хворіють. От насправді минулого тижня директорка центру ПМС номер 2 Людмила Головко от відзначала нашим колегам, що колектив на 100% вакцинований, тому не так масово хворіють. І, ну, і власне не так важко переносять, що і ви відзначали. Але от сьогодні якраз я хотіла з'ясувати, яка ситуація у них на цьому тижні, якраз її під час лікарняного довелось потурбувати. От, і ну, вона передала телефон заступнику, на жаль, теж я не змогла з ним ні дзвонитись, ні списатись, тому що теж розумію, напевно, що навантаження ще те. Можливо, ви володієте, напевно, ви володієте інформацією, яка ситуація з захворюваністю там в ПМСД номер 2 в їхніх амбулаторіях? Ну, серед лікарів серед ПМСД лікарів. Номер 2 хворіє зараз 10 лікарів, і серед лікарів ПМСД номер 1 хворіє 14 лікарів. Тобто загалом з загальної такої обойми зараз 24 лікаря випало. Ну, але працюємо, допомогу надаємо, консультуємо. Знову ж, рятує те, що захворювання протікає в легшій формі. Відповідно, можливе саме оце дистанційне лікування, тому що коли було важче, треба було побачити, зробити там пульсоксиметрію, госпіталізацію, направлення. Зараз в лікарні поступає за добу 8-10 пацієнтів. Тобто це не такий великий наплив, як було раніше. Усе ж таки, із того, що ми почули від пані Галімової, там амбулаторія на Раково, так, і що з 5 лікарів троє хворих, і ті двоє мають, ну, власне, приймати пацієнтів, тих, які і до тих лікарів мали би прийти. Тобто, як от вдається все ж таки двом за трьох працювати, і на чому це позначається? Тільки на дистанційному лікуванні, дистанційному консультуванні ситуація наразі по тій амбулаторії не змінилося, все залишається, як і було. Ну, важко. І важко і пацієнтам. Дуже часто до нас дзвонять з такими скаргами, претензіями. Додайте лікарів, додайте медсестер. Ну, додати особливо і нема звідки. І, в принципі, і штати укомплектовані через те, зараз брати на тимчасово там на 2 тижні – це нонсенс.
Ну, поки що виходимо з цієї ситуації. От ви наголошуєте на дистанційному прийомі, усе ж таки на це теж потрібен час. Чи є така можливість збільшувати, можливо, години прийому? Чи якісь ще варіанти? Ну, збільшувати, в принципі, нема куди вже більше збільшувати. Медики приймають по максимуму, скільки дозволяє їхній робочий час працювати наднормово. Ну, це виснаження лікаря, це втомлений лікар, це не тільки неуважний, але може бути і допускатися помилок. Лікарю так само потрібно відпочивати, і як збільшувати час прийому, це нереально. Дякую. І ще маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Люди будуть скопчуватись і здорові, і вольні. Що робити? Де ховатись? І як має бути між здоровими і вольними? Я можу зараз це буду... Це таке время, я мусила таке питання задати. Ні, дякую за питання. Я, може, буду повторяти якісь ази, але навіть при відвідуванні амбулаторій, обов'язково, чи амбулаторій, чи інших місць скупчення, тобто, коли говорять, що саме в лікувальних закладах збирається багато людей, для того, щоб там здати аналізи, відвідати лікаря, дійсно, їх є багато, але вони є і на ринках, вони є і в транспорті, вони відвідують якісь заклади, там, культові в церкву, там, чи інші. Важливо дотримуватися основних правил. Це дистанція, засоби індивідуального захисту, обробка рук, ну і вакцинація залишається. Вакцинація, хочу підкреслити, вона не захищає від захворювання, але вона дозволяє перенести захворювання в легшій формі. Шановна дозвонювачко, ви насправді дуже складне і глибоке запитання підняли стосовно ймовірного нападу, але ми вже порушували цю тему і сподіваємося, що більше не доведеться, але сьогодні ґрунтовно прямо на таке запитання, я так розумію, важко. Та, скупчення людей може бути і без нападу, і воно є дуже часто, так. Маємо запитання ще під прямою трансляцією у нашій мережі Facebook. Пан Володимир запитує, щоб зробити тест, потрібно направлення. Щоб отримати направлення, потрібно попасти до сімейного, до якого запис вільний на 10.02. І що, вмирати? На 10.02, вибачте. Ні, на 10.02 так не має бути, тому що тест повинен, якщо сьогодні людина звернулася, її на завтра мали б записати на тестування від ПЛР. Яким чином? Бажано все-таки отримувати направлення дистанційно, але прийти і здати ПЛР – це треба вже особисто, фізично. Однозначно, якщо сьогодні ми маємо перше, то на 10 це неправильно, тому що на 10 це вже не актуально. І якщо такі випадки десь є, в нас ще працює наша гаряча лінія, управління охорони здоров'я. Вона зараз справді гаряча, але на неї поки що дозвонитись можна. Це 707-103. Якщо комусь потрібно, виникають якісь отакі питання, дзвоніть, будемо вирішувати. Я так думаю, можливо, чоловік, який пише, мав на увазі, що це запис до сімейного лікаря на 10.02, до його, не на тест. А чому я так подумала? Тому що, вже одразу вам розкажу, робили сьогодні, зробили такий спонтанний експеримент у нас в нашому ньюзрумі, попросила колег, а, до речі, там були і практиканти, на чоловік 9, щоб спробували записатись через медікс до своїх сімейних лікарів. І от тільки в однієї колеги було вільне віконечко на післязавтра. Він чи там або лікар недоступний, або з 7.02. Було таке. Коли лікар недоступний, або коли він з 7, скоріш за все, що він на лікарняному і хворіє. Але тоді необхідно телефонувати в амбулаторію. Дійсно, якщо це людина хоче звернутися до сімейного лікаря з приводу якоїсь хронічного захворювання, тобто це якийсь такий плановий візит, його можна відтермінувати. І навіть бажано відтермінувати, ми би просили їх відтермінувати на пізніше. Але якщо ця людина захворіла зараз, в неї температура, вона погано себе почуває,
її оглянути мають, якщо не сьогодні, то, в крайній мірі, на наступний день. І з приводу цього необхідно звертатися, сімейний лікар дійсно може не бути на роботі, необхідно звертатися в амбулаторію або до реєстратора, або до завідувача амбулаторії. І в такій ситуації, це знову ж таки, повертаємося до тієї старої живої черги. Так, тільки такий варіант зараз, так? Скажіть, чи завжди вдається розмежовувати оці потоки пацієнтів, ну, от із вірусними інфекціями і з іншими зверненнями? Ми намагаємося їх розмежовувати, не завжди дійсно це вдається. Навіть коли ми працює отой запис похвилинний в медіксі там, чи через реєстратуру, все одно не завжди вдається. Люди часом навіть на ПЛР, тоді коли наші амбулаторії починають забір цих аналізів з 9 ранку, приходять 7:30, і самі ж створюють ці черги. І не завжди це дійсно всі хворі люди, тому що частина є хворі, частина є здорових. Коли ми говоримо про те, що люди в чергах стоять на вулиці, ну, по-перше, коли приходять зарані, дійсно амбулаторія закрита і приходиться стояти на вулиці, ну, є інше, якщо це все-таки всю цю масу людей пустити в приміщення, буде якраз те скупчення, про яке говорили наші дозвонювачі, і все-таки на вулиці дотримуватись дистанції. Ну, і дякуючи Богу, зараз температура не така аж критична. Все-таки на вулиці це більш безпечніше, ніж в приміщенні. Ще маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір. У мене таке питання. Після другого щеплення вже пройшло 7 місяців. Якою вакциною можна вакцинуватися? Коронавак є? Якщо мова стоїть саме про коронавак, коронавак нам обіцяють на цьому тижні чергову поставку. 7 місяців пройшло від другої дози. Я зрозумів. Якщо мова йде про... На третю дозу якою вакциною? Так, от я зрозумів тепер про третю дозу, про бустерну мова йде. Значить, бустерна доза після коронавака рекомендується тільки Pfizer-ом. Є в нас спеціалісти, які вивчали, якими вакцинами робити бустерні дози. Бустерні дози рекомендується робити або Модерною, або Pfizer-ом. Після коронавака рекомендується тільки Pfizer. Дякую за роз'яснення. А, до речі, серед захворілих медпрацівників є ті, котрі вже отримали бустерну дозу? Так, є. Є, так? Так. Ну, і вони, як правило, переносять в легкій формі, але тим не менше. Тому що дехто навіть видає такі ідеї, що якщо вони переносять в легкий, то хай ходять працювати. Ну, тим не менше, вони не мають бути на роботі, вони не мають поширювати цю інфекцію далі. Ну, і навіть якщо вони переносяться в легкій формі, то вони повинні себе берегти і вийти абсолютно здоровими після одужання. І себе, і колег, і пацієнтів. Так, так. І ще уточню стосовно лікарів. Серед захворілих є такі, котрих довелося ушпиталювати все ж таки? Були в нас такі медики. Зараз в мене немає такої інформації, що прямо зараз вони є. Але, в принципі, там тиждень тому були такі, які були госпіталізовані, тому що десь трохи сатурація була занизька. Але після невеликого стаціонарного лікування вони були виписані на подальше амбулаторне доліковування. У директорки центру ПМС номер 1 Валентини Гесаль мої колеги поцікавились, наскільки зросли потоки пацієнтів в амбулаторіях у цей період. Короткий фрагмент коментаря і продовжуємо. Ну, значно зросли, тому що люди ще ходять з ГРВІ. 200 інших вірусів ніхто не відміняв і звертаються також і симптомами гострої респіраторної інфекції. Ми наразі забезпечені швидкими тестами. Також можемо провести діагностику швидким тестом, але згідно наказу, якщо швидкий тест негативний, а є ознаки респіраторної інфекції, то ми посилаємо ще робити ПЛР. Наша робота, ну, тут на прийомі не закінчується. Ми ввечері приходимо додому, починаємо отримувати результати досліджень ПЛР, починаємо пацієнтів обзвонювати, починаємо вводити в медичну інформаційну систему. Вчора скеровувала пацієнтів, писала направлення в нашу інфекційну лікарню на моноклональні антитіла, там надають таку медичну допомогу.
подавала термінові, це знову ж таки робиться в, ну, в електронному вигляді, оскільки зараз у нас електронний документообіг. Ну, власне, чуємо те, про що з вами говорили, що, власне, в день відпрацювали за двох, а потім фактично друга зміна, бо продовжується ця робота. А от те, що стосується електронного документообігу, от він реально полегшив роботу, фізичну роботу лікарям, чи певною мірою навпаки ускладнив? От як це все вже на практиці відчулося? Порівняно з тим, як він тільки впроваджувався, зараз з ним працювати трошки краще. Але враховуючи велике таке навантаження саме і на електронний документообіг, на електронні системи, буває, коли ці системи зависають. І отак, як ми чули в сюжеті, Валентина Григорівна сказала про те, що приходиться ввечері вводити інформацію саме в електронну систему. В даному випадку, дійсно, це не дуже добре. Але люди, які більш-менш освоїли комп'ютерну грамотність, освоїли якісь ази спілкування з медично-інформаційною системою, вони швидко справляються з цим. Дякую вам за підтримку, от щойно написала повідомлення. Я хотів сказати, вона в сюжеті зачепила тему гострих респіраторних вірусних інфекцій. І дійсно, зараз, коли людини нема підтверджено коронавірусної інфекції, ми виставляємо гостру респіраторну вірусну, і таких теж є багато випадків. Є в нас в інфекційній лікарні поєднання коронавірусної інфекції і грипу. І це теж ускладнює перебіг. Як правило, ну, по крайній мірі, ті випадки, які ми зустрічали, це більше зустрічається у дітей. Але грип діагностований у нас теж вже є. І Ольга запитує, лікар, який замінює сімейного, може виписати доступні ліки, ну, я так розумію, за програмою доступні ліки, і електронний лікарняний? Електронний лікарняний 100%. І по доступних ліках, ну, якщо це, скажімо так, лікар на постійно переведений, на нього покладаються обов'язки іншого лікаря, тоді йому дається доступ до виписки доступних ліків. Якщо це таке ситуативно, сьогодні, завтра і потім хтось інший, тоді треба звертатись до завамбулаторії. Дякую, дякую вам за такі роз'яснення. Власне, те, що цікаве, те, що стосується самих лікарів, оскільки сьогодні більше про них хочеться і про медпрацівників поговорити, от мені цікаво і думаю, можливо, нашим глядачам, усе ж таки, хто лікує самих лікарів, от сімейних лікарів, які захворіли? По-різному. Якщо це дійсно протікає в легкій формі, то, як правило, сімейні лікарі лікують себе самі. Вони мають той досвід, можуть лікувати іншого, чому себе не можуть, але коли це протікає в більш такій важчій формі, тоді лікують фахівці і вже інші. А електронний лікарняний теж може сам собі лікар виписати? Ні, сам собі не може виписати. Як правило, якщо лікарі мають, а більшість таки вони мають свого сімейного лікаря, то от якраз саме сімейний і виписує лікарняний. Зрозуміло. Пам'ятаємо із попередніх хвиль, що також медпрацівники хворіли. От усе ж таки в цю хвилю більше таких випадків, більш інтенсивно, чи ну, яка взагалі різниця? Ну, взагалі ця хвиля коронавірусної інфекції, вона більш інтенсивна, більше населення захопила. І лікарі, медики в даному випадку, вони не є винятком. Тобто все пропорційно, збільшується кількість хворих, в тому числі збільшується і хворих медиків. Ще пригадую, спеціально провожу такі аналогії, як було минулого тижня, щоб порівняти, як тепер. От минулого тижня теж моїм колегам у випуску новин була така інформація, що Людмила Головко говорила про те, що не вистачає працівників для проведення ПЛР-досліджень. Як на цьому тижні і як взагалі виходити з такої ситуації? Ну, точно так само. Всі вони одні одних заміняють. ПЛР-дослідження, забір матеріалу проводять медичні сестри. І якщо в кращі часи, коли було більше медичних працівників на роботі, це виконували дві медичні сестри, то зараз, можливо, одна. І, можливо, це трошки сповільнює. Ну, але знову ж, те, про що я говорив, додайте медсестер, додайте лікарів. Їх немає звідки додавати. Хтось має проводити прийом, хтось має виписувати рецепти, хтось має робити ПЛР.
Ще раз хочу перевірити, чи не пропустила коментарів. Та наша колега, яка зараз на лікарняному з ковіду, усім бажає здоров'я, шановні. Якщо маєте ще запитання, телефонуйте або пишіть під коментарями. Власне, у нас не так уже багато часу до завершення. Скажіть, пане Борисе, чи є якісь такі універсальні рекомендації, можливо, з огляду на особливості омікрону, усе ж таки, що нам усім, і медпрацівникам, і пацієнтам, варто робити в цей період, щоб трішки якось цю напругу збивати? В принципі, я вже озвучував ці основні методи профілактики. Боротися з цим вірусом особливо немає чим і не потрібно. Він при нормальному режимі, тобто це коли вже захворів, нормальний режим, багато пиття, ліжковий режим, ізоляція від інших здорових людей, і воно пройде практично само, тобто препаратів тих, хто любить там антибіотики. Якщо я кашляю, значить, можливо, це пневмонія, а навіть якщо пневмонія підтверджена, то давайте будемо отримувати антибіотики. Вірусні пневмонії антибіотиками не лікуються. Якщо за даними лабораторних аналізів ми бачимо про те, що приєдналася якась бактеріальна інфекція, тоді призначаються антибіотики. Проти вірусу бореться режимом, питтям, спокоєм, свіжим повітрям. Обов'язково провітрювати приміщення при можливості, якщо це не завдає контакту з навколишніми, можливо, і на вулицю вийти, якщо це приватний будинок там. А профілактика – дистанція, засоби індивідуального захисту. Коли ми говоримо про маски, багато хто каже, що ці маски нам вже набридли, вже стільки часу в масках. Не завжди потрібно бути в масках. При дотриманні адекватної дистанції, при перебуванні на свіжому повітрі, маски не потрібно. А коли ти в близькому контакті з іншими людьми, маску вдягати обов'язково, і це не стільки захист тебе, скільки захист від тебе. Тобто людина може бути здорова і каже, що мені маски не треба, я здорова, вакцинована, але вона може переносити ці віруси. Тобто маски ніхто поки що не відміняв, маски залишаються. Якщо ми досягнемо нормального стійкого колективного імунітету, нормального рівня вакцинації, почнемо менше хворіти, тоді, можливо, можна буде відмовитись від масок. Ми читаємо в новинах про те, що там Данія десь відмовилась. Але наразі це не про нас. Маски залишаються, дистанція, вакцинація, обробка рук дезрощеними. Пане Борисе, дякую вам за участь в нашому ефірі і за роз'яснення і рекомендації. Про медпрацівників, які похворіли на ковід, і як здорові їхні колеги справляються із потоками пацієнтів, про це ми говорили із начальником управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борисом Ткачем. Пане Борисе, вам бажаємо здоров'я і бажаю здоров'я всім вам. Дякуємо за увагу. Нехай щастить.